Міністерство юстиції виставило на продаж перший об'єкт пенітенціарної системи. Мова йде про в'язницю в місті Ірпінь. Заступник голови фонду держмайна повідомив, що на черзі виставлення на продаж нових об'єктів. Сам об'єкт продається як окремі об'єкти нерухомого майна. Він не продається як єдиний майновий центр, це продається як об'єкт, окремі об'єкти нерухомого майна, перелік цих об'єктів. І, відповідно, не буде жодних постприватизаційних умов для інвестора. Зрозуміло, що якщо він хоче тут розвивати знову ж будівництво, це вже будуть питання знову ж з територіальною громадою. Згідно з заявою Мін'юсту, 70% коштів від продажу в'язниць піде на розвиток в Україні нової тюремної інфраструктури за європейськими стандартами, а решта 30% поповнять державний бюджет. Після оголошення аукціону у всіх потенційних інвесторів і всіх зацікавлених буде один місяць на ознайомлення безпосередньо і зі самим об'єктом, на ознайомлення зі всією документацією на сайті Фонду державного майна, зі всією, в тому числі, первинною документацією, документацією щодо земельної ділянки, документацією щодо приміщень. І вже в другій половині березня буде проведений безпосередньо сам аукціон. Планувалося, що великий розпродаж в'язниць в Україні буде відбуватися протягом літа-осені 2020 року. Але цьому завадили, за словами глави відомства, численні бюрократичні перешкоди. Позбутися хотіли від великих покинутих комплексів, які ніким не використовуються, але на охорону та отримання яких витрачаються гроші платників податків. У поточному році будуть приватизовані мінімум 4 в'язниці.